Нова музична програма «Сестер Тельнюк. Наш Шевченко». Пісні на вірші Тараса Шевченка у супроводі симфонічного оркестру у твоєму місті. 24 лютого – Хмельницький, 26 лютого – Чернівці, 1 березня – Ужгород, 4 березня – Одеса, 7 березня – Харків, 11 березня – Тернопіль, 25 березня – Запоріжжя, 3 квітня – Львів. Тельнюк, наш Шевченко. Не пропусти.